Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». Сьогодні з вами, як завжди, я, Андрій Русиняк, а в нашій студії Любомир Жупанський, секретар Коломийської міської ради. Вітаю, пане Любомире. Добрий день. Дякую, що завітали до нашої студії, бо завжди у нас є багато запитань до наших очільників в того чи іншого району. Пане Любомире, скажіть, будь ласка, все-таки Коломийська міська рада, нові люди, нова, так би мовити, влита, нова кров. Я знаю, що доволі сильно помінявся депутатський склад. Що можете сказати, як працюється, як вдається домовлятися, як вдається в цьому такому політичному, так би мовити, в політичному сенсі домовлятися з іншими політичними силами? Ну, політика загалом – це мистецтво домовлятись. І дійсно міська рада оновилась десь на відсотків 70 від попереднього 6-го демократичного скликання. Тобто це молоді люди? Молоді, амбітні люди, які готові працювати на місто, готові працювати на Коломию. Uh-huh. І працюється дуже легко. Ну, звичайно, є деякі непорозуміння, вони вирішуються з закритими дверима, а вже... Тобто зазвичай на комісіях, на перемовинах, так? На комісіях, на перемовинах, а вже на сесії ми двома третіми приймаємо рішення. Uh-huh. Проблем немає, і мені здається, що такої роботи, як сьомого демократичного скликання, не було за часів Коломийської міської ради. Я чого запитую? Тому що, по великому рахунку, міська рада – це невеличкий парламент, такий, як є в Верховній Раді. Так? Тобто це різні політичні сили, це і, там, і БПП, і Батьківщина, і УКРОП. Ну, тобто дуже багато різних політичних сил. Як вживаються ці сили тут на місцях? Ну, це ж не Верховна Рада. Ми один одного всі знаємо. Місто невелике і всі розуміють, що треба працювати на коломиян, на громаду, і треба місто розвивати, йти вперед. І тут десь політика відходить на другий план. Насправді тут йде ціленаправлена робота, щоб місто розвивалось. І ми хочемо, щоб наше місто було красиве, заможне, щоб в цьому місті було перспективно жити. Пане Любомире, посада секретаря ради і міського голови, тобто це практично такі рівнозначні посади, ну доволі, ну не рівнозначні, але в якійсь мірі, так? Тому що ви, так би мовити, займаєтеся депутатським складом, міський голова виконавчою роботою. Як в цьому сегменті вдається працювати і чи все гаразд? Ну, посаду секретаря міської ради і голови міста зрівняти не можна. Звичайно, що міський голова теж має свою фракцію, і самі розумієте, що секретар міської ради, взагалі міська рада складається з фракцій. Звичайно, я представляю блок Петра Порошенка «Солідарність», в мене є депутати. Міський голова представляє Українську народну партію. Але міський голова – це, я можу сказати, з нашого міського голову. Це дуже, як би сказати, впливова людина. І дуже цю людину поважають, і тобто фактично авторитетно впливова людина, дуже її поважають, і з цією людиною всі рахуються. І фактично ми спільно, можна сказати, в нас немає якихось там непорозумінь. От 2 роки співпраці моєї з міським головою, у нас не було ніяких за 2 роки порозумінь. Тобто у нас для роботи ми працюємо разом в одному напрямку, один одного розуміємо. Міський голова підтримує мене, я підтримую міського голову. І так само депутат. Я можу сказати, що попередні скликання, десь бували такі випадки, що сесії не збирались. Дуже мало було депутатів. Ну, з 50 чоловік збирались, там, я знаю, 28 чоловік, 29. У нас менше 30 чоловік на сесію не збирається з 34. Навіть в літні відпустки зараз все рівно є 30 депутатів. Дуже, дуже дисципліновані депутати. Хоч і в міську раду зараз представляє 9 політичних партій, 9 політичних фракцій. І я, ну, задоволений дуже роботою депутатів. Дякую. Пане Любомире, я знаю, що багато цікавих речей зараз проводиться в Коломиї. І, зокрема, ви мали таку робочу поїздку в Запоріжжя. Я би хотів, щоб ви коротенько проінформували наших глядачів про цю поїздку. Тобто, з чим вона була зумовлена, для чого це було потрібно, якщо можна, розкажіть. Я би сказав, що хотів за роботу депутатів доповнити. Розумієте, гордість наша, і я рахую, що цих 1,5 роки роботи і депутатського складу, і міського голову,
Це є, що німецький інвестор Льоні зайшов і будує завод. І хотів би сказати, що 28 вересня... Тобто це таке велике досягнення. Велике досягнення депутатського корпусу і так і міського голови, і всіх заступників, що такий інвестор, як Льоні, будує завод Коломиї. Фактично, того року почав будувати, в жовтні, якщо не помиляюсь. І от зараз у вересні місяці вже ми запускаємо завод. Буде президент України і будемо запускати завод. 850, якщо не помиляюсь, робочих місць. Зараз коломияни будуть мати роботу. Ну, це велике. Це довіра, це довіра до міського голови і до всього депутатського корпусу. І тут варто, напевно, сказати, що, напевно, у вас є команда, яка притягнула цього інвестора і який захотів тут бути, саме в Коломиї. Це теж ми дуже важливо. Ми всі створили умови цьому інвестору. Так, як депутати голосували, як виділяли земельну ділянку, і все, що треба було, ми просто все зробили. І ми, як зараз розказують, є прикладом, як залучити інвестора. Тобто не тільки до всієї України. Ну, не знаю, може так і якісь другі міста теж залучають. Ну, ми залучили дуже серйозні гроші і створили для наших коломиян робочі місця. Щодо поїздки. Тепер щодо поїздки. Ну, на 20 липня, на 23-й сесії Коломийської міської ради, ми виділили 1,5 мільйона гривень для капітального ремонту, можна сказати, капітального будівництва тенісних кортів. І ми так десь подивились, порадили з міським головою, і я взяв відрядження, щоб на свої очі побачити, як будуються там корти, як вони виглядають. Знали, інтересувались, хто може якісно, професійно побудувати, і нам підказали, що є такий підприємець Володимир Каверія, який по всій Україні будує тенісні корти. Ну, як правило, це по Східній Україні більше, десь там на Сході. Центральній Україні він будує. Ну, знаю, Київ, Одеса, Дніпропетровськ, Запоріжжя. То в нових технологіях, тобто в якоїсь, ну, тобто специфікою своєї, так? Так, я поїхав відрядження в Запоріжжя і мав змогу подивитись і ознайомитись по їх з технологіями, як він це робить. Ну, скажу, побачив два тенісних клуби. І деякі, як він побудував тенісні корти, він багато що розказував. І я скажу вам, я вже став експертом в тенісних кортах. Ну, звичайно, знаю, можу пояснити, розказати приблизно, як то все відбувається. Ну, звичайно, робити, то він спеціаліст. Так, телепередачі на це не вистачить, щоб розказати технологічний процес, але тим не менше, тобто ви знаєте, яких не робити помилок при будівництві, напевно, саме в Коломиї тенісних кортів. Він так? будує корти по іспанській технології. А в нас корти, як збудовані за Радянського Союзу, фактично вони не лишились до цього часу. Фактично, якщо подивитись на корти, то в нас земля присипана помолоною цеглою. Як будує Каверія, він будує по іспанській технології. Іде шар щебню в великої фракції 20-40 від 150 до 170 тонн. І потім 30-40 тонн дрібної фракції, тобто це 5-20. Для водовідведення, для подушки? Так, велика фракція – це для дренажа, а маленька фракція, вона робить, з'єднює цю велику і робить підстил. Тобто ідеальний корт, який не буде там ні горбиків, ні ямочок, буде ідеально рівне покриття. Ну і потім наноситься тенісіт. Також він має дробілки, він реально закуповує цеглу, яка підходить, з якої мелять тенісіт, тому що не з кожної цегли можна це робити. У нас, наприклад, в Коломиї є цегельний завод, але з тої цегли не роблять. Він закуповує ту цеглу і дробить на різні фракції. Як я дізнався, тому що не знав, так же, як є велика фракція і мала цього помолу, щебня, так само є тенісіту велика, середня і мала. Як правило, на корт великої фракції йде 10%, малої фракції йде 50% і там 43% йде середньої. Середня функція середньої фракції – це поєднати велику з малою. Мала фракція відповідає за відскок м'яча,
тому воно це саме останній верхній слой. Верхній шар. Так. Верхній шар, так. А велика фракція це йде з дренаж, відповідає за дренаж. Добромире, але скажіть, будь ласка, ну, технологічний процес він не дуже цікавий, але тим не менше, якщо не зробити технологічно правильно, чи можуть мати ці корти потім якусь наслідковість? Тобто, ну, до прикладу, проведення там змагань не тільки там всеукраїнських, а можливо, і взагалі, якщо цей проект у вас запуститься, до речі, було б цікаво, щоб ви сказали, яка взагалі там технологічна цепочка роботи там з проектами, з знову ж таки, з тими допусками і так далі, наскільки це вже зроблено, чи вже зроблені якісь такі передумови для будівництва? На даному етапі ми зробили висотну зйомку, взяли документи на землю, тому що земля є міської ради, так. Ці тенісні корти, і на даному етапі робиться проєктно-кошторисна документація. Потім ця проєктно-кошторисна документація проходить експертизу, і тоді після експертизи ми заключаємо угоду. І можемо розпочинати, будівництво. Так. Насправді, я дуже радий і мені приємно вражений, що є порозуміння і міського голови, і депутатського корпусу, бо звичайно, що це потрібно. Звичайно, це дуже дорого. Оце, що ми зараз робимо, ну, я думаю, в Франківській області однозначно не роблять. Я не знаю, чи на Західній Україні роблять. Як правило, я багато подорожував по Європі, і як знаєте, донька моя грає в теніс. Я з 4 років в тенісі, і я приблизно бачу за кордоном тенісні корти і бачу, як вони виглядають. Ми робимо якісно, добре, так як за кордоном. Якщо ти якісно зараз робиш корти, значить обслуговувати його набагато дешевше, ніж неякісний корт. Після сезону треба на кожен корт по тоні тенеситу, щоб просто підсипати, і він буде зберігатися. І зрозумійте, саме основне, щоб зробити тенісит. У нас на Західній Україні просто купляють помолену цеглу і підсипають. Там є різні складники, входять, ото вже я не знаю, там вже підприємець. Я просто розказав, як робиться цей тенесит. І, звичайно, ми можемо приймати міжнародні змагання. Якщо це дуже важливо. Тобто, якщо є така перспектива, тобто така глобальна по великому рахунку. Є така перспектива, тільки щоб було кому на тих змаганнях грати. Ну, якщо що... є на чому тренуватися, ну, і є кому зараз тренувати. А ви знаєте, от я з Кавері говорив, і він мені питає мене, а скажи, будь ласка, от як тебе там корти? Я кажу, ну так, в мене, ну, земля там присипана, маленький дуже шар тенісі, то бо, щоб ви розуміли це, що я розказав, це буде от такий подушка, утрамбований, ні, тенісіт. Подушка то це щебень, а утрамбований тенісіт, він буде приблизно 5 сантиметрів. Можете представити, він питає, скільки у вас? Я кажу, ну мені важко сказати, скільки там дуже мало, напевно, тенісіту, і там немає щебеню, і дуже поганий дренаж. По-перше, і він мені так каже, а як ж діти тренуються на таких кортах? Якщо у вас, ви навіть не розумієте, що дрібна фракція відповідає за відскок, якщо м'яч відскакує в сторони криво, як діти ті грають, як в них тренують техніку? Ну, діти ж борються фактично. Тобто, технічно не можна навчити дітей правильно грати? Ну, вони борються з відскоком м'яча, не ставлять їм техніку. Так. Він мені пояснює, щоб було так, я багато бачив. Насправді в нього теж дочка грала в теніс і зараз живе за кордоном. Ми з ним поспілкувалися, ну фактично скільки я там був. Десь 7-8 годин мені походив, показував, як це відбувається. Процес показував тенісні корти, показував клуби, їхні тенісні, роздягальні, душові, я все дивився. Ну, звичайно, сподобалось. І планую так зробити. Тобто Коломия має шанс все-таки бути тенісною Коломиєю? Ні, так? Ну що ж, ми і всі види спорту розвиваємо. Але я знаю, що ви, до речі, мали розмову з Євгеном Зикіном. Це виконавчий директор Федерації великого футболу, великого тенісу. Так. Тобто ви мали розмову і шанси є, якщо зробити хороші тенісні корти для Коломиї, тобто можливий варіант і міжнародних змагань в Коломиї, так? Був просто, коли я був в Запоріжжі і зразу був допис в Фейсбуці, що секретар міської ради з робочою поїздкою відвідав Запоріжжя і зразу закинули інформацію на сторінку мою і зразу
і не знаю, закін десь був за кордоном, теж відряджені, він це побачив. І написав просто, якщо плануєте проводити якісь змагання, погодьте проєкт. Ну, так, тобто з федерацією? Так, а він, я зразу подивився, зайшов на сторінку, бо цієї людини в друзях в мене не було. Угу. Зайшов на сторінку, я подивився, виконавчий директор Федерації тенісу України. Я зразу в Фейсбуці, в месенджері написав йому повідомлення, готові розглянути пропозиції. Він каже, я готовий затвердити проєкт. Є норми, є правила, скільки має бути тенісних кортів для міжнародних змагань, які мають бути роздягальні і тому подібне. Да, домовились. Вкладати кошти зараз на такому етапі початковому, то тоді відповідно треба врахувати всі ці потреби. Звичайно, ми враховуємо і навіть от заводно-спортивний комплекс, знаєте, також збирали тренерів і враховували все, правильно треба робити. І я вам розкажу, мову оригіналу, не дуже люблю по-російськи розмовляти, але росіян є така поговорка, мені слишком, в англічан є така поговорка, мені слишком багато, щоб купити дешеві речі. Ну, треба так. Раз зробити якісно і то за тим дивитись, обслуговувати. І тоді можна і міжнародні змагання проводити. А зараз, тим більше, у Франківську були проводились міжнародні змагання. ATF 15-тисячник був, то сюди з'їхалось 15 країн. Ну, не буду нічого говорити про тенісні корти. Але у нас будуть набагато ліпші. Дякую. Знаю, що є дуже такий великий спортивний проект. Це водноспортивний комплекс. Яка доля будівництва цього водноспортивного комплексу? На якій стадії все такі це відбувається? Водноспортивні комплекси не такі, ну трошки менші і по грошах, менший там бюджет. Ми почали будувати зараз по всій країні. Я знаю, що Краматорськ вже почав будувати. Вони провели тендер трошки скорше за нас. У нас на якій стадії, скажу вам, що зараз проєктно-кошторисна документація проходить експертизу. І фактично, я думаю, що днів ще 10, і ми будемо оголошувати тендер. На будівництво. Да, тендер на будівництво. Я думаю, кінець вересня ми почнемо будувати цей комплекс. Ми встигаємо на цей рік. У нас є з державного фінансування регіонального розвитку 30 мільйонів, а так загалом ми ще знайшли додаткове фінансування 50 мільйонів гривень. На цей рік є на цей водноспортивний комплекс. До Нового року, ну скільки лишається, жовтий, листопад, я думаю, ми ці кошти освоїмо. Ну і на другий рік уже далі будемо боротись для виділення коштів, щоб не за два, хоча роки, не за 18 рік, а хоча в 19-му році ми цей комплекс запустили в експлуатацію. Пане Любомире, знаю, що саме на Коломийщині, в місті Коломия, була проведена така реформа спортивних шкіл. І я знаю, що ви створили з однієї, тобто з трьох шкіл створили одну таку школу. Тобто, як це відбувалося? Що передувало цьому і які от зараз наслідки? Тобто, наскільки глядачам зрозумілі ці кроки реформування саме цієї спортивної галузі? Тому що ви, я так знаю, ви тісно займаєтеся спортивною тематикою роботи в Коломийщині. Тож цікаво, що вдалося зробити і які все-таки переваги перед тим, що було до цього реформування? Ну, звичайно, тяжко ця пішла реформа. Так було дуже багато галасу, незадоволення. Загалом, ви зрозумієте, коли щось робиш, то є незадоволені і, можна сказати, і задоволені. Звичайно, кого усували там від деяких речей, хто використовував комунальне майно і кошти, звичайно, люди були незадоволені. А загалом тренерський склад і, звичайно, задоволений. В чому полягала реформа, що ми з-під Міністерства освіти виводили спорт під Міністерство молоді і спорту. Ми вивели спорт. Тобто галузеве міністерство. Ну, звичайно, так воно і має бути. Ми перші такі в області, коли ми перша цю реформу зробили. Ми вивели спорт Міністерство молоді і спорту. І потім звернулись до Жданова, що він нам дозволив зробити з трьох шкіл одну. Комплексу дитячо-юнацьку спортивну школу. А вони знаходилися в одному приміщенні? Тобто ні, це на одній території? Ні, чи... Вибачте, що перебив. Прошу. Розумієте, в тому то й проблема в нас, що
У нас залів немає, де тренуватися. Mm-hmm. Звідки виник цей водноспортивний комплекс? Mm-hmm. У нас види спорту тренуються в школах, mm-hmm. в загальноосвітніх школах, в залах. І тому це була нагальна потреба, щоб будувати такий комплекс. Вони по різних були адресах. У нас на Лесі Українки, на Петлюри, по різних. І насправді майно, це, ці зали, це є громада міста. Це не закріплені там за якоюсь першою школою, за другою чи за третьою. Тренуватись то треба. В спортивному залі, в першій школі тренувались діти, потім тренувались у восьмій школі, потім на борці тренувались з гімнастами на бульварі Лесі Українки, легкоатлети тренувались на стадіоні і на вулиці Петлюри в залі. Ми зараз їх теж, до речі, проводимо капітальний ремонт і десь на початку вересня будемо робити відкриття цих залів. Теж були виділені кошти немалі, по 1,5 мільйона гривень на кожен зал. І теж будемо, ми вентиляцію зробили, дуже капітальний ремонт, крівлю зробили, потім підлогу зараз зробили у борцівському залі. Ну, у нас реформа відбувається зразу з капітальними ремонтами залів. Звичайно, незадоволені були, але коли побачили, які в тренерів стали зарплати, приблизно ми збільшили зарплату у 2 рази тренерам. Бо ж ви, напевно, знаєте, що Міністерство освіти і науки першочергово начальник управління освіти фінансує школи, садочки, а спорт фінансувався по залишковому методу. І під Новий рік вже тренера приходили і просили, нема грошей, поможіть, дайте, тому що немає за що сім'ю кормити. В кінці 2015 року 160 тисяч гривень на тренерів не ставало. І ми ці гроші знайшли, звичайно, виплатили. А зараз у нас немає проблем, ми передбачаємо нашим бюджетом, передбачаємо кошти тренерам на зарплати, також кошти передбачаємо на змагання. Хочу сказати, що такі кошти, які передбачались на всі види спорту в місті, 100 тисяч гривень в рік, зараз у нас 1 100 000. Ну, то очевидно, що це суттєва зміна пройшла. Звичайно, і в нас зараз немає проблем ніяких з тренерами. Вони працюють з дітьми, їм набагато легше працювати, тому що менша нагрузка йде на батьків. Не кожний батько може собі дозволити свою дитину відправити на змагання, давати кошти. Зараз це все фінансує міська рада. Ну, це дуже добре, це чудовий приклад. От я, сидячи за цим круглим столом, наблюдаю таку цікаву тенденцію. От Коломийщина рухнулася в спортивному напрямку, Калущина десь в медичному напрямку, тобто десь допомагає робити, так би мовити, більш таке некоштовне лікування. Тобто цікаво воно формулюється, але мені здається, що саме через сегмент таких діалогів люди вчаться і один одному, напевно, зможуть допомогти. Тобто є можливість досвіду обмінюватися. І це дуже добре. Пане Любомире, в мене наступне запитання. От як сприймають це діти? Яка наповнюваність шкіл? Тобто, чи відчутно мають бажання діти займатися? Тому що, знову ж таки, це потребує якоїсь пропаганди здорового способу життя. Тобто, чи працює ваш колектив і зокрема, і тренери, чи зустрічаються з дітьми по школах? Тобто, чи є от приплив молодої такої генерації людей до спорту? Зараз є. Я не сказав за реформу, що саме основне в реформі, що було зроблено, у нас було 12 видів спорту. Ми їх збільшили до 20. Тобто це різні види, так? Так, ми додатково залучили і відкрили ще 8 видів спорту. Такі, можемо сказати, як футзал. Представляєте, скільки хоче дітей ходити на футбол, на футзал. Байдарки і каної. От, я хочу теж похвалитись, що міська рада купила 5 байдарок під каної, виділила 250 тисяч гривень, купила сучасні байдарки каної. Зараз діти наші плавали на дерев'яних, вже є вуглепластикові, сучасні байдарки каної. Навіть діти перевертаються в тих байдарках, бо не привикли до таких байдарок. Тобто, тренер... бо вони настільки легкі, наприклад, легкі, і маневрені. Так. Також ми купили 144 борцівських мата і 2 борцівських покришки.
такого теж в історії ніколи не було. Це дорогий інвентар німецький, там мати якісний дуже інвентар. Також і боксерам купляли, і рукавички, і груші. Так само легкоатлетам бігові колодки. Зараз легкоатлетам збираємося яму купити для стрибків у висоту. Плануємо, не знаю, десь може, думаю, в жовтні десь купимо. Приблизно. Ну, багато купляємо. Ви зрозумієте, що за Радянського Союзу в нас інвентар не закуплявся. Оце все, що собі діти і тренера десь купляли, десь фанати так, такі де були. Де батьки допомагали. Де так, батьки так. Допомагали, так все відбувалося. Працюємо, як можемо, так стараємося. Виділяємо кошти. І я переконаний, що здоров'я – це саме основне. І наше здоров'я, і наших дітей. І якщо у нас буде розвинутий дуже спорт в місті, це приїжджають спортсмени з других міст. Звичайно, вони там поселяються в готелі, харчуються. Це піднімається статус міста, люди заробляють кошти. І як... Це наповнюваність бюджету, бюджету. Знову ж таки, повернення в добрі справи. І як Ігор Богданович сказав, бо теж були деякі депутати, казали, що у нас тільки є, є такі окремі депутати, кажуть, що у нас тільки спорт в місті. Mm-hmm. Ігор Богданович каже, у нас дуже серйозне в міській раді спортивне лобі. Mm-hmm. Так воно відбувається. Може, в Калуші є серйозне медичне лобі, розумієте? Ну, чому? В Калуші, до речі, дуже гарний стадіон зробили. Один з найкращих стадіонів, там, де бігові доріжки, теж є хороші напрацювання, якими варто, напевно, обмінюватися. І теж багато роботи цікавої проводиться. Я так розумію, що найближчим часом в зимовий час каноїсти і байдарочники будуть плавати в бурштині на каналі, оскільки він теплий зимою. Я думаю, що поїде. Що ця співпраця, напевно, могла би бути теж налагоджена, тому що... Можна десь, може, десь на якісь змагання, але так. Цим важко. У нас байдарки, каної, спорткомплексі «Локомотив», угу. Вони тренуються, такі в них тренування специфічні, тому що нема де тренуватися зимою. Угу. Так само, як теніс, є ФСК «Прикарпаття». Прикарпаття радіозал називається. А взагалі, якщо розібратися, цей водно-спортивний комплекс, який будується, тобто це величезна споруда, я знаю, що щось таке дуже, доволі таке грандіозне, і, напевно, на цій території теж будуть якісь спортивні тренування, окрім водних спортивних тренувань. В водно-спортивному комплексі? Так. Ні, ну, в водно-спортивному комплексі там два басейни 25-метрових, потім якраз є тренажер для байдарок і каної, 12-метри теж. Що вони будуть мати де тренуватися. Uh-huh. 4 закритих тенісних корта, повноцінний ігровий зал, зал боксу, зал боротьби, тренажерний зал. Ну, тобто це в комплексі, де діти зможуть просто прийти в одне приміщення? Це всі види спорту. Крім гімнастики, всі види спорту. Фактично це комплекс великий. Багатофункціональний. Може бути тенісна академія, любе може бути. Можна проводити міжнародні змагання з усіх видів спорту, крім плавання. Тому що чемпіонат України можна проводити, а міжнародні змагання не можна, бо тому що, наскільки я знаю, там 50-метровий басейн потрібен. Ну, для Коломиї, повірте мені, 25-метрових басейна – це супер. До речі, я коли повертався з Запоріжжя, то я з проєктантом якраз водоспортивного комплексу зустрічався. Ми тісно спілкуємося, і він мене водив спорткомплекс, приватний, правда, який приватник здає Федерації плавання України, і там тренуються прыжки у воду. Я розмовляв з старшим тренером по прыжках у воду. Ну, і коли вона побачила і почула, що Коломиї будується, вона, звичайно, була шокована. Зразу спитала, яка глибина у вас басейн. Я сказав 2-10. Вона каже, робіть 3. Робіть прыжки у воду, робіть, каже, тобто синхронне плавання. Каже, якщо треба буде, я вам спеціалістів дам. Робіть, якщо ви такий грандіозний комплекс будуєте, робіть. Бо ви зараз не розумієте, а потім будете жалкувати. Uh-huh. І ми з нею десь так поспілкувались, і я подивився, ну там же ж яке обладнання стоїть, мене поводили, подивились. Ну, звичайно, це не бачив я такого. Що ми... Це тільки мені показали, що ми будуємо. А я вже вживу побачив, які там насоси, які там фільтра. Це дійсно новітній, сучасний буде комплекс.
Дякую, пане Любомире. Ну і хотілося б запитати вас взагалі про життя коломиян, не тільки спортивне, а можливо культурне, тому що буквально завтра ми знаємо, що буде фестиваль, гуцульський фестиваль на теренах Коломийщини. Тобто, наскільки готові ви приймати гостей, тому що сьогодні наші глядачі, які ще мають можливість або вагаються їхати туди чи не їхати, мають можливість почути вашу думку. Тож, будь ласка, маєте можливість запросити їх. Ну і, звичайно, я запрошую всіх, але більше буду запрошувати, це районна рада організовує цей фестиваль, а ми більше організовуємо, у нас День міста, у нас цього року 776 років місту, і 19 серпня на Спаса буде десь День міста, і будуть іноземні делегації, буде програма інтересна. Звичайно, я би хотів всіх і коломиян, і гостей міста запросити відвідати Коломию. Ну, до речі, варто, напевно, сказати, що саме сьогодні в Ігора Богдановича Слизера день народження. Ще ми як телеканал його вітаємо, я думаю, що ви теж приєднуєтеся до цього привітання. Тобто так десь склалося цікаво, і гуцульський фестиваль, і... Так, Ігор Богданович, ювілей, і в нього сьогодні день народження. Ми, звичайно, всі привітали, і депутатський корпус привітав, і всі привітали, і раді, що у нас є така людина, хороший керівник. Угу. Хороший сімейнин і просто хороша людина. Дякую. Пане Любомире, ви можете ще звернутися до наших глядачів, ще є декілька хвилин. Тож, будь ласка, якщо є якийсь такий головний меседж, який варто сказати коломиянам, є така можливість, будь ласка. Шановні коломияни, будьте оптимістами. Вірте, що і депутатський корпус, і міський голова, і всі дійсно працюють на наше місто. Звичайно, ви можете зразу це все не помітити, але з часом прийде наша каденція, і ви будете здивовані, як змінилось наше місто. Дякую. Мені залишається тільки нагадати нашим глядачам, що саме сьогодні в нашій студії в цей вечірній час Любомир Жупанський, секретар Коломийської міської ради. Пане Любомире, дякую за відкритість, за щиру розмову, і хай успіхи будуть поруч з вами, і щоб втілилися всі ваші мрії. Дякую. Вам теж дякую. Дякую, що запрошуєте. Завжди готовий прийти в студію і з вами поговорити. Дякую. До нових зустрічей.